новини в ефірі «Поділля Центр». У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Далі коротко про такі теми. Перспективний план розбудови Хмельницької області розглянули сьогодні на Раді регіонального розвитку за участі президента. Кавова кантата звучатиме у Хмельницькій обласній філармонії. Змагання з легкої атлетики відбулись у Хмельницькому навчально-виховному комплексі номер 2. Перспективний план розбудови Хмельницької області сьогодні розглянули на засіданні Ради регіонального розвитку, яке в рамках робочого візиту відвідав Петро Порошенко. Нагадаю, у 2015 році президент підписав закон, згідно якого регіональні ради ініціюють та забезпечують розробку та прийняття регіональних стратегій розвитку та планів їх реалізації. На засіданні побувала наша кореспондентка Леся Боровець. 12-та година дня. У залі колишнього торгового центру «Європа» зібралися люди в очікуванні початку засідання Ради регіонального розвитку Хмельниччини. Сюди має завітати Петро Порошенко. Початок затримують, чекають президента. Щоб потрапити всередину, потрібно було зареєструватися заздалегідь. У відвідувачів перевіряли документи, звіряли їх з поданими списками, просили показати вміст сумок та пройти через металодетектори. Запізнившись на 25 хвилин, до зали заходить президент та перший віце-прем'єр-міністр України Степан Кубів. Лунає гімн України. Після Петро Порошенко починає свою промову. Сюди я прибув після успішного випробування абсолютно новітньої зброї, ударних безпілотних літальних апаратів компанії «Байрактар», які були поставлені внаслідок домовленості моєї з президентом Туреччини Реджепом Тайїпом Ердоганом. Розповідає президент про досягнення Хмельниччини та України в цілому, про обороноспроможність та енергоефективність атомної енергетики, про економіку та медицину, про анексію Криму та війну з Російською Федерацією, про входження до ЄС та НАТО. Наголошую, що без повноправного членства в НАТО і Євросоюзі, в умовах сучасного світу, в умовах руйнації глобальної системи безпеки, неможливо гарантувати незалежність та безпеку і держави, і кожного українського громадянина. Виступ президента триває 55 хвилин. Послухати його прийшла волонтерка Тетяна Юзепчук, яку запросили у Хмельницькій облдержадміністрації. Каже, хотіла почути про результати роботи державної підтримки наших військових в Україні та області. Питань завжди багато і, скажімо, ніколи ти не можеш охопити все. І мені особисто було важливо почути і по реабілітації там бійців, наприклад, але не можна все охопити за такий короткий період часу. Міський голова Славути Василь Сидор, який на засідання Ради отримав офіційне запрошення, каже, що хотів почути з вуст президента відповіді на питання щодо тарифів на газ. Сьогодні сама головна проблема, яка турбує сьогодні весь український народ, як буде з тарифами, як буде з платежами. І нам це конче важливо розуміти. Але ми не знаємо, буде підніматись газ, значить, з травня чи не буде. Якщо буде підніматись газ, буде підніматись вода, будуть підніматись тарифи і так далі. Як будуть збільшуватись доходи? Хто буде це нести? Тому я не отримав відповіді, і тому це було б конче важливо, щоб кандидат і президент, по крайній мірі, там ми сьогодні говоримо про президента, щоб він це пояснив або уряд пояснив. Ректор Подільського державного аграрно-технічного університету Володимир Іванишин говорить, що на свої питання відповіді сьогодні отримав. То, що очікували, то ми і отримали відповіді на всі питання, і надію на перспективу, на краще. Ті питання, які сьогодні є, актуальні в державі, я думаю, що президент, перший віце-прем'єр дали відповіді на ці питання. Хмельниччина останні 3 роки є лідером в реформі децентралізації. Про це під час виступу на засіданні Ради говорив голова облдержадміністрації Вадим Лозовий. Хмельниччина сьогодні презентує президенту України план перспективного розвитку на 3 роки. Я хочу наголосити на слові «розвитку», що ми з вами разом досягаємо певних результатів. В багатьох галузях ми є лідерами. До самого кінця засідання ані президент, ані голова облдержадміністрації не залишилися. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини «Поділля Центр». За словами начальника управління інформаційної діяльності та комунікації облдержадміністрації Інни Михайлової, Раду регіонального розвитку відвідала 1000 осіб. Прес-секретарка Нацполіції в області Інна Глега повідомила, у засіданні поліція задіяна не була.
Близько години Петро Порошенко як кандидат в президенти України виступав на Хмельницькому майдані Незалежності, зустрічаючись з виборцями. Забезпечували громадський порядок, каже прес-секретар управління Нацполіції області Інна Глега, представники правоохоронних органів. Їх кількість прес-секретарка не розголошує. Каже, правоохоронців було достатньо. Не називає кількість присутніх під час зустрічі з кандидатом. Інна Глега додає, їх поліція не рахувала. Деталі далі у сюжеті. 10 ранку люди збираються до Хмельницького майдану Незалежності. Близько 12-ї на сцені, що огороджена залізним парканом, почав виступ музичний гурт. Замкована в дощі, вірва схопила, тримає. Нас привели, ми прийшли. А хто привів? Викладачі наші. В коледжі об'явили про зустріч. А що не пила? Куди об'явили? Не знаю. Ну, я чув десь і так по телевізору десь бачив. Так що, ну, ми були усвідомлені про цю зустріч. Я не офіційний волонтер, але я агітатор кровний. Агітатор чого саме? За Порошенка. Доброго дня. Суспільний мовник Поділля Центр. Хочемо запитати, чому ви сьогодні сюди прийшли. Кортеж з'явився біля площі близько 13:20. О 13:34 кандидат у президенти розпочав свою передвиборчу промову. І ніколи не дозволимо поставити себе на коліна. Велика хоробрість і велика самопожертва героїв точно була недаремна. І перед вами, тут, в Хмельницькому, я обіцяю, Україна стане великою країною. Так, як ми про це мріяли. Так, як ми мріяли про угоду про асоціацію, про поглиблену та всеохоплюючу зону вільної торгівлі. Впускають ближче до сцени тих, хто внесений у спеціальні списки за наявністю паспорту. Вони проходять через рамки металодетектора. А що це у вас за списки? Це по спискам люди можуть тільки проходити? Ні, це просто для ідентифікації тих, кого ми знаємо. Я його хочу спитати. Ну, бачите, ви дивіться, як все красиво обставлено. За наші гроші, бо ж ми податки платимо. Я студент університету. З списком. А як ви зареєструвалися? Своєму розумі. Не знаю. І своїй силі. Потрапити всередину під саму сцену нашій знімальній групі так і не вдалося. Ми дуже довго очікували, поки до нас вийде якась людина, яка зможе підтвердити чи спростувати нашу акредитацію, та за цей час ніхто цього не зробив. Зі сцени кандидат обіцяє повернути Крим та зупинити бідність. На кого в першу чергу ми маємо звернути увагу? На пенсіонерів. На пенсіонерів, бо їм зараз важче за будь-кого. Вони найбільше постраждали від російської агресії, від економічної блокади, від гібридної війни. Ми повернемо український суверенітет до окупованого Донбасу. І це ще одна причина, чому ми маємо бути разом. Разом маємо битися і разом перемагати. Провели аналіз по 22 пунктах програми перших там топ-10 кандидатів за версією трьох соціологічних опитувань. Звичайно, туди входить Петро Олексійович Порошенко. Що стосується, наприклад, зовнішньої політики, то в принципі реально. Стосовно оборони і, в принципі, решти питань, які частково залежать від парламенту, це буде залежати саме від парламентських виборів. Тобто президент може запропонувати багато варіантів різних законопроєктів, але тут вже буде справа за парламентом, чи проголосують вони чи ні. Потрібно президенту мати свою більшість в парламенті, тоді він може виконати повністю запропоноване. О 14:36 Петро Порошенко завершив промову, зробив селфі з глядачами, які мали доступ до сцени. Після того одразу сів у автівку та поїхав. За 15 хвилин сцену, яку вчора облаштовували на центральному майдані Незалежності Хмельницького, почали розбирати. Порошенко Петро Олексійович народився 26 вересня 1965 року в місті Болград Одеської області. У 1989 році закінчив Київський університет імені Тараса Шевченка. Факультет міжнародних відносин і міжнародного права, спеціалізація міжнародні економічні відносини. Має науковий ступень кандидата юридичних наук, позапартійний. 4 рази обирався народним депутатом України. У різні роки обіймав посади секретаря РНБО, міністра закордонних справ, міністра економічного розвитку і торгівлі України. 25 травня 2014 року на позачергових виборах був обраний президентом України. Анастасія Олексюк, Іван Мовчан. Новини Поділля Центр.
У Хмельницькій територіальній організації партії «Блок Петра Порошенка» «Солідарність» коментувати кількість присутніх на зустрічі з кандидатом у президенти відмовились, пославшись на те, що Петро Порошенко йде на вибори як самовисуванець. Про це у телефонній розмові повідомив представник організації, відмовившись розголошувати своє ім'я. Нагороду Героя України сьогодні у Старокостянтинові отримала дружина бійця Андрія Конопльова, котрий загинув у 15-му році на Донеччині. Нагороду на військовому аеродромі вручив президент Петро Порошенко, який під час робочого візиту на Хмельниччину відвідав Старокостянтинів. У місто президент прибув о 10:35. На аеродромі він провів випробування ударних турецьких безпілотників, передав на озброєння армії понад 400 одиниць бойової техніки та вручив нагороди учасникам операції Об'єднаних сил. Двох поліцейських затримали вчора співробітники Служби безпеки України під час вимагання неправомірної вигоди. Про це повідомила пресофіцер відомства у Хмельницькій області Людмила Рябчук. За її словами, спецоперація проводилась спільно з працівниками Бюро державних розслідувань та внутрішньої безпеки Нацполіції України. Співробітники СБУ затримали двох поліцейських під час вимагання хабара у розмірі $1000 США. Це двоє працівників сектору кримінальної поліції, відділу поліції в Хмельницькій області. Вимагали гроші від місцевого мешканця. Вони обіцяли йому допомогти уникнути кримінальної відповідальності за скоєння крадіжки. Обох поліцейських затримали після одержання частини неправомірної вигоди. Зараз вже вирішується питання щодо повідомлення затриманим про підозру та обрання запобіжного заходу в межах відкритого кримінального провадження за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від 8 до 12 років з конфіскацією майна та з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю строк до 3 років. Твір Йоганна Себастьяна Баха, написаний спеціально для господаря кав'ярні, звучатиме у Хмельницькому. В організалі обласної філармонії репетирують кавову кантату. З нагоди 334-ї річниці з дня народження композитора, камерний оркестр і солісти філармонії готують концерт. На репетиції побувала Тетяна Ворожцова. Степан Дробіт за сценарієм пан Шлердіан сперечається зі своєю донькою Лісхин Фатіма Чергінзія. Він їй забороняє пити каву. Це друга частина концерту, присвяченого 334-й річниці дня народження Баха. В рамках цього концерту буде звучати кофейна кантата Йоганна Себастьяна Баха. Вона була написана на замовлення одного господаря одної кав'ярні в Німеччині ще 300 років тому. Цимерман такий був підприємець, він залучав до кави людей через оркестр, через музику і замовив Йоганну Себастьяну Баху якраз цю кантату, щоб як можна більше людей приходило до нього на каву. Степан Дробіт каже, виконувати арію пана Шлердіана непросто. Я більше спеціалізуюсь по такій музиці, яка написана пізніше по Баху. Це Верді, недавно співав Вагнера в місті Львові. Ну і Бах трошки тяжче вдається, але одну з арій, яка буде завтра звучати, я ще співав, коли навчався, яка, правда, я її виконував німецькою мовою, а тут ми дістали переклад українською мовою, щоб було зрозуміло глядачеві. Наталія Молдаван, яка складала концертну програму, каже, цього року хочуть вшанувати Баха, відійшовши від традицій попередніх років. Перше, це буде велике полотно «Прелюдія фуга мінор». Дуже цікавий такий драматичний масштабний твір. А далі наша прекрасна сопрано Ольга Абакумова виконає два твори. Це «Сесіліана» в варіанті «Голос орган», тому що написано цей твір для флейти і органу. І Баха «Гунуави Марії» виконає. І на завершення буде першого відділення буде твір, який люблять всі і знають всі. Це славнозвісна «Токата і фуга ре мінор». Концерт відбудеться 21 березня о 18:30. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний, новини Поділля, Центр.
Змагання з легкої атлетики відбулись у Хмельницькому навчально-виховному комплексі номер 2. Про це повідомляє директор школи Інна Мігунова. За її словами, участь беруть 380 дітей молодших класів. Більше про змагання – далі у сюжеті. Першими естафету проходять учні других класів. Учасниця змагань Даша Гуцул каже, найбільше чекає вправи стрибки в довжину. Мені дасться то, що я буду гордитися собою, що я така швидка і дуже вміла. Далі змагаються учні третіх класів. 9-річна Аліна Дмитренко каже, спорт любить. На змаганнях виконувала 3 вправи. Я б хотіла покращити метання списом, тому що я кинула його не так уж далеко. Метанням м'ячем я кинула на п'ятірку, і цим я задоволена. Стрибки я теж стрибнула достатньо далеко. Участь у змаганнях беруть учні других, третіх та четвертих класів школи номер 2. Про це розповідає директор Інна Мігунова. В цьому заході візьме участь приблизно 380 дітей. Вони будуть змагатися на влучність метання м'яча, списа, швидкохід. На виконання кожної з вправ часових обмежень немає. Всі учасники метають спис, і їхня сума результатів надає класу відповідний результат. Також метання, штовхання м'яча в ціль, кількість балів, які набирають учасники від класу, їхній загальний результат. І відповідно багатоскок, на яку довжину настрибають учасники класу. Інна Мігунова каже, дані змагання проводять з метою залучення дітей до активного способу життя. Вікторія Зелінська, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр. Це була остання інформація на сьогодні. Більше новин ви можете дізнатись на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!